Вітаю, шановні! Сьогодні у нас на огляді мисливська сокира від компанії Hultafors. 7 років назад мала назву Hultafors Hunters Classic. На даний момент має назву Echelon Premium. А у компанії Hultsbrug вона називається Anebu. Власне, до чого тут Hultsbrug? Для компанії Hultafors цю сокиру виробляє саме вона. Штамп не дасть брехати. 0,85 та 2 – це вага голови. У грамах або у фунтах, зроблено у Швеції компанією Hultafors. Тут колись був їх штамп. Взагалі форма голови класична шведська, довжина РК 85 мм. Оригінальна заточка була не дуже така гарна. Вже за ці 7 років я перегострив у нормальну лінзу. Бити обухом або щічками заборонено інструкцією. Сокира має зонне гартування, доволі гарно зведена. Обух дуже м'який. Ось можна побачити сліди від моєї спроби забити цвях. Не дивлячись на доволі тонкі щічки, кілки я ними забивав, вони все витримали. Але знову ж таки нагадаю, що бити щічками або обухом сокири заборонено інструкцією до сокири. Лезо зі своїх боків також має лінзу, яка допомагає не застрягати сокирі у деревині. Закріплено це все за допомогою дерев'яного клину та сталевої трубки. Були невеликі щілини, не наскрізні, я залив їх епоксидкою. Все тримається, за 7 років жодних люфтів не з'явилося, навіть та епоксидка не тріснула. Руків'я зроблено з американського гікорі, волокна, як на мене, розташовані доволі таки правильно, нічого ніде не скололося. А страждала сокира доволі таки багато. Навіть деякі сліди поюзу на ній є. У руках тримати доволі таки гарно. Вилетіти сокира нікуди не намагається, а у мене траплялися такі сокири, які хочуть кудись піти. У комплекті йдуть шкіряні піхви, які за ці 7 років були і під дощем, і під снігом, і валялися де завгодно. Але нічого, все витримали. Ходити з сокирою, в принципі, зручно, довжина руків'я все ж таки 50 см. Піхви зроблені з доволі грубої шкіри, зроблені якісно, нічого ніде не розтягнулося, все тримається добре. Для сокири вони трохи великуваті, але я так розумію, що це піхви універсальні, йдуть не для однієї моделі. На ось тій шкіряній шлійці був пружинний зажим, але я його зняв, бо вона і так добре все тримає. По використанню. Ну що, порубаємо? Виробник позиціонує цю сокиру як мисливську або туристичну. В принципі, для цих завдань вона гарна. Ніякого будівництва хатинок, теслярських завдань або заготівлі кубометрів дров. Особисто мені вистачало цієї сокири на 2-3 денні походи без жодних правок. Усі багаття, усі дрова, все нормально працювало без жодних правок. Дехто каже, що ці сокири мають м'яку сталь. Так, напевно, але при всьому у 20-градусні морози ця сокира рубала і ялину, і сосну, і коріння, і дуби, і все витримала, жодних сколів. Єдине, що на рідній заточці все ж таки сколи я зловив. На кістках. Після того сокира була перегострена і жодних сколів потім не з'являлося. Щодо носіння, я все ж таки надаю перевагу томагавкам, тому що вага цієї сокири загальна кілограм і 200 грам. Проти томагавка у пів кіло, то краще я буду нести легшу сокиру, аніж важку, якою трошки легше буду рубати. Ну і я сподіваюся, що мої глядачі мають голову на плечах і розуміють, що сокира з довжиною руків'я 52 см, якщо бути взагалі точним, це навалочна сокира, і валяти якісь корабельні сосни нею буде дуже незручно. Щодо колки дрів, все воно коло, все нормально. І так, я гатив через плече обухом також дрова, і знову ж таки нагадаю, що інструкцію це заборонено. Якщо ви зіпсуєте свою сокиру, то я не винен.
А так, нормальна сокира. Однаково зручно, незручна у хватах як однією рукою, так і двома. Допоможе не тільки в полі, а й вдома. Ось такий він, Ултафорс Хантерс Класік. До наступної зустрічі!